У цьому місяці ми маємо ухвалити в цілому проект закону про державний бюджет України на 2019 рік. Комітет вважає за необхідне відновити кредитування молодіжного житлового будівництва. Кабінету міністрів України при ухваленні проекту державного бюджету в першому читанні доручено розглянути доцільність врахування цієї пропозиції нашого комітету. Тому звертаюся до шановного Геннадія Григоровича і до керівників фракцій та груп підтримати відновлення кредитування молодіжного житлового будівництва в державі. На жаль, ми проявляємо неуважність до інших молодіжних питань, що стоять у нашому порядку денному. Вже рік ми не можемо затвердити рекомендації парламентських слухань про становище молоді в Україні на тему формування та реалізація державної молодіжної політики в Україні в умовах децентралізації. Реєстраційний номер 7383. Також до цього часу не ухвалено рішення про проведення 21 листопада парламентських слухань на тему «Участь молоді в процесах реформування держави». Реєстраційний номер 9126.